Сьогодні, 13 листопада, у всьому світі відзначають День доброти. Цього дня прийнято дарувати квіти і посмішки, робити щирі компліменти і говорити приємні слова, робити добрі вчинки, адресовані як близьким, так і зовсім незнайомим людям. Я думаю, не потрібно показувати це, що ти добрий, потрібно для самого себе це зрозуміти, що добрі люди мають бути в цьому світі і переважати. Наприклад, бабка якась по дорозі йде, ти пройдеш, бабка вже не в змозі навіть перейти цей пішохідний переход, і ти, ну, пройдеш, думаєш, ну, хтось переведе її, або хтось таке, ну, хтось, але не я. Ну, треба з себе починати, робити добрі справи, ось, з самих дрібних, і тоді все буде окей. Мукачівці кажуть, про це свято чули багато, і традицію його відзначення підтримують. Однак, додають, аби робити хороші справи, 13 листопада не чекають. Доброта не відзначається. Ні, як ти добрий чоловік, якщо добрий чоловік, що його відзначати? Якщо піти і випити там 50 грам, це значить, ти вже відзначила доброту. Доброта кожен день має бути, не іменно в цей день. Жителі нашого міста розповідають, роблячи добрі справи по відношенню до інших, і самі відчувають душевне піднесення. І це й не дивно, адже з кожним добрим вчинком світ навколо стає чистішим, кращим та добрішим. На даний момент в нашій країні склалася досить така складна ситуація, і якщо один одного будуть підтримувати навіть морально, словесно, то це вже буде плюс, бо вам не важко, а іншим буде приємно. Психологи стверджують, люди, які роблять добрі справи, почувають себе краще, хворіють менше, а живуть довше, ніж ті, хто часто нервує та злиться. А ще добрі люди набагато легше справляються зі стресами і негативом, рідше страждають від внутрішніх комплексів і заниженої самооцінки, а також простіше знаходять спільну мову з іншими людьми.